Так, є контакт. Та висипайся ти. Свіжа? Свіжа. Мало їм тут. Приходить близько.
Не підходіть ближче, ні, не треба. Висипайте все підряд. Вже їсти не хочу, він вже. Там може нижні не їли. Алло. Так. Так, так. Зараз якраз будуємо. Та вже вчора дзвонили. Вже вчора дзвонили. Та вже годують. Так, ну, бери відро, давай йдемо назад.